Договір комісії УФОП. Продовжуємо цю тему і зараз розповім, як ФОПи виграють в судах з податковою, захищаючи договір комісії та залишаючи його в силі. Я прочитав сотні рішень судів, що допомогло мені скласти чіткий та повний перелік документів, який треба мати разом з договором комісії, щоб він працював і з цим не було проблем. Зараз поділюся всіма деталями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за запитом знайдете зверху на відео. Із сотень рішень відібрав 5 найцікавіших, взяв спеціально рішення з різних областей України, а також брав рішення апеляційних судів, адже апеляційні суди завжди більш детальніше вивчають справу зі всіх сторін. Перша справа з Києва, де податкова прийшла на перевірку до ФОП, що продавав будівельні матеріали, і в одному році у такого ФОПа було 20 мільйонів обороту, в наступному році вже 22 мільйони обороту, і очевидно аргументом ФОП було те, що цей загальний оборот – вчинений по договору комісії, а винагорода в нього значно менша. Зразу забіжу наперед. Підприємець виграв цей суд і скасував рішення податкової про визнання договору комісії недійсним. Взагалі, податкова в цьому випадку спершу не пробувала скинути підприємця за перевищення ліміту із спрощеної системи оподаткування, а пішла іншим шляхом і хотіла оштрафувати за невикористання касового апарату. Така в них була стратегія. Важливо, що підприємець вносив повністю весь грошовий оборот в книгу обліку доходів, на перевірці це показав, а також долучив до матеріалів перевірки договір комісії. Як наслідок, суд дійшов до думки, яку я вам чітко зацитую. Всі кошти, отримані ФОП від реалізації будівельних матеріалів за договором комісії, не є його доходом в розумінні положення податкового кодексу. Адже такі послуги не є продажем товару. В даному випадку до доходу включається виключно сума отриманої винагороди повіреного, тобто кошти, отримані від ТОВ, як комісійна винагорода за надані послуги, сплата якої передбачена згідно договору комісії. Отже, ми бачимо, що ФОП отримував кошти, всі 100% коштів пересилав ТОВ, а потім ТОВ надсилала йому комісійну винагороду, і ФОП був на третій групі спрощеної системи оподаткування, адже працював саме з ТОВ на загальній системі оподаткування. Рухаємося далі до не менш цікавішого судового кейсу, який мав місце вже в іншій частині України, а саме в Одесі. Ця історія почалася з листа податкової до ФОП, в якій вона просила надати пояснення. Пояснення податкову не влаштувало, адже вони призначили документальну позапланову перевірку. Приходить податкова на перевірку до ФОП і виявляє, що його реальний оборот – 21 мільйон. Проте ФОП зразу показав договір комісії і повідомляв податковій, що він продає товар в інтересах іншого ФОП, а собі залишає лише частинку винагороди за проданий товар. Між двома ФОП був прописаний договір комісії, в якому було врегульовано питання ціни продажу, якості товару, кількості та асортименту продукції, а також були перелічені вказівки щодо продажу цих товарів. Між сторонами також додатково підписувалися акти приймання передачі продукції на реалізацію. До речі, в цьому випадку передавали різного роду техніку, телефони, планшети та комп'ютери, тобто складні технічні пристрої, на реалізацію. Після успішних продаж ФОП, що продавав товар, давав ще один акт на підписання, в якому повідомляв про утримання 5% комісії за продажу, а інший ФОП підписував про те, що прийняв такі послуги і не заперечував утримання комісії. Звичайно, суд теж в цьому кейсі погодився, що отримані кошти ФОПом від продажу товару не є його доходом, а доходом є комісія, яку залишилася у ФОПа за результатом договору комісії. Наступне рішення, яке ми оглянемо, теж беремо з іншого куточка України, тепер вже з Харкова. Насправді тут ситуація вже досить типова. Два ФОП уклали договір комісії. ФОП продавав товар, за що утримував комісійну винагороду на підставі акту приймання передачі комісійної винагороди. На що в цьому рішенні акцентує суд? Так це те, що товар, який продавав ФОП комісіонер, не належить йому на праві власності, а належить ФОПу, що надав товар під комісійну реалізацію. А отже, кошти, які отримані за продаж такого товару, очевидно, не можуть ніяк належати ФОПу комісіонеру, тому і не є його доходом. Для того, щоб проводити угоди по договору комісії, треба однозначно мати надійний банк-партнер. Коротко вам розповім про можливості Райфайзенбанку, а потім перейдемо ще до аналізу двох цікавих судових рішень. У Райфайзенбанку ви можете відкрити рахунок ФОП
онлайн на сайті банку за декілька хвилин. Вам не потрібно КЕП, тобто мати електронний підпис. Більше того, після відкриття рахунку ви собі цей КЕП зможете замовити в банку повністю безкоштовно і мати електронний підпис. Для нових клієнтів відсутня комісія за обслуговування рахунків протягом 3 місяців. Також одразу при відкритті рахунку ви можете залишити заявку на отримання необхідного для вас еквайрингу. Деталі знайдете в описі до відео, пропозиція, яка варта вашої уваги. Наступну судову справу беремо з міста Києва, і вона цікава тим, що ФОП продавав товар по комісії, пробиваючи повну вартість товару через касу, а дохід отримував по еквайрингу. Сценарій типовий: податково проводить перевірку, бачить договір комісії і на цей раз пробує аргументувати недійсність договору комісії тим, що ФОП не надано докази, що ним було продано саме товар, який йому дали на комісію, а податково вважає, що було продано власний товар ФОПа, отже не було комісійної винагороди. Суд сказав, що ФОП надавав договір комісії, а система касового апарату дає чітко можливість побачити, який товар продавався. Отже, це і є доказом того, що продавався конкретний товар з договору комісії, адже по фіскальних чеках все чітко видно. Ще маємо одну справу з Одеси, яка цікава тим, що ФОП перевищив ліміт обороту в зв'язку з тим, що продавав одяг по договору комісії, але проблема вийшла в тому, що ФОП сам добровільно в декларації доходу вказав свій загальний оборот, а не чисту винагороду по договору комісії. Звичайно, податково в зв'язку з цим побачила переліміт і призначила перевірку і наклала санкції, проте ФОП вчасно скоригував свій звіт, подав уточнюючий, в якому поміняв суму доходу з загального обороту на чисту винагороду по договору комісії, і це пояснення долучив до суду. Конкретно це судове рішення цікаве тим, що тут ФОП показав суду звіти комісіонера, в яких можна було чітко відстежити його продажі. У звіті комісіонера ФОП прописував багато деталей: найменування товару, що продається, дату продажі, суму обороту, яку отримав від продажі, а також рахунок і платіжні доручення, по яких йому оплачували за послуги комісії. Весь товар, до речі, на реалізацію передавався по видаткових накладних від комітента до комісіонера. Ми пройшли з вами 5 найцікавіших судових кейсів по договорі комісії, і я старався не повторяти факти з кожного рішення, адже їх насправді багато типових, а звертати увагу саме на специфіку та особливості кожної справи. Як наслідок, я можу вам порекомендувати робити договір комісії, в якому чітко прописувати ціну послуг комісії, асортимент товару, який буде продаватися, строк, на який укладається договір. Товар на реалізацію по комісії передавати по акту приймання передачі чи накладній. За результатом продаж підписувати постійно акт приймання передачі послуг комісіонера і хоча б раз в місяць, ну або раз в квартал підписувати звіт комісіонера. Всі розрахунки бажано робити по комісії тільки по банку, щоб можна було відстежити це і була квитанція про це. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити на моє наступне відео, яке точно для вас буде корисним. Побачимось в наступному ролику.